Росіяни нарощують кількість ударів по Сумщині, гатять авіабомбами, ракетами та реактивною артилерією. Що відбувається в регіоні, як йде евакуація з найбільш небезпечних районів, нам розповіла журналістка, засновниця Кордон Медіа Альона Яцина. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. З повідомлення ранкового Сумської ОВА вони повідомили, що за тиждень зросла кількість авіаракетних ударів, обстрілів з РСЗВ, атаки оцими FPV-дронами, коли вони на людей просто пересічних полюють. Ця доба як? Ви знаєте, ця доба, на жаль, не відрізнялася гарними якимись новинами, тому маємо вже сьогодні двох поранених людей. Дві жінки, 75 і 49 років, у Шелегінській громаді, їх поранило під час артобстрілу громади, власне, є й пошкоджені будинки там. І сьогодні було також, були поранені двоє пенсіонерів, подружжя пенсіонерів у Великописарівській громаді, і будинок зруйнований був. Вчора, наприклад, по одному із сел, по селу Попівка, де майже не лишилося цивільних, але нам неможливо це перевірити, тому що наразі немає доступу до села відкритого, воно повністю прострілюється росіянами. Лише за вчорашній день туди прилетіло понад сотню снарядів з АГС і прилетіло чимало мін і ствольної артилерії. Але загалом по області ми бачимо, що росіяни реально набагато частіше, ніж раніше, почали використовувати ракетні удари, почали використовувати КАБ в глиб області, тобто в ті місця, в які раніше КАБи в нас, на щастя, не долітали. Зараз ми їх тут бачимо. І з останніх таких, скажімо, сумних і бентежних новин, росіяни дістали з РСЗВ до Шостки, до міста Шостки, яке знаходиться досить глибоко і досить далеченько від кордону, тобто вони почали використовувати артилерію вже не тільки на самому прикордоні. Угу. Угу. А я можу спитати, у Шостці ситуація, яка із цим обстрілом? Я сподіваюся, що немає постраждалих чи особливих руйнувань, тому що я чесно зізнаюся, я от зі своєї уваги сьогодні це повідомлення випустила. Ця ситуація трапилась наприкінці минулого тижня, ага, от у нас перед вихідними. Просто в нас не було достеменно відомо, не розголошували вид зброї, з якої обстріляли Шосткою. Ми досить довго очікували від військових підтвердження того, що це саме далекобійні системи реактивного залпового вогню. Тобто це було таке вперше використання саме такої зброї на такій відстані. І тому очікували, власне, цієї інформації. Зараз маємо підтвердження. Тоді було поранено одну людину, чоловік, 29 років, він знаходиться в лікарні, наскільки мені відомо, в стабільному стані. Угу. Ну, Альон, це дуже тривожний сигнал, якщо вони вирішили добивати от настільки далеко, це означає, що в них в планах не лише прикордоння, ну, таке, як його можна так називати, як по якому вони останній час б'ють, а просто вони хочуть руйнувати всю Сумщину. Виходить, що так, але ви знаєте, нам би тут не завадила думка якихось експертів і військових, в тому числі озвучена по області. Ми маємо дуже прикру ситуацію з інформуванням не лише цивільним, тобто не лише від ОВА і громад, а ми маємо ще й дуже прикру ситуацію з боку уваги військових і військових експертів до нашої області. Дуже мало інформації озвучується саме тієї інформації, яка потрібна цивільному населенню для того, щоб розуміти, що відбувається у тебе вдома, для того, щоб мати можливість якимось чином планувати своє життя, життя своєї родини, свою роботу, власне. Тому дуже би хотілося чути більше експертних думок і більше якихось і офіційних позицій в тому числі,
от саме по Сумщині. Угу. Ну, а над цим ми можемо працювати спільно. В наших ефірах достатньо часто бувають військові експерти. Дійсно, один з них буде наступної години. Я Олександра Коваленка обов'язково розпитаю про цей РСЗВ-обстріл шостки і взагалі про ситуацію на Сумщині. Просто можемо трошечки починати вирівнювати це в медіаполі спільними зусиллями. Якщо говорити про те, як жити жителям Сумщини, напередодні ж віднесена область і самі Суми, наскільки я розумію, до територій, на яких ведуться чи велися бойові дії. Що це дає, ну не знаю, з позитивного сумчанам, чи навпаки це їх лякає? Сумчан трохи лякає, бо це повідомлення, воно з'явилося на хвилі, скажімо так, паніки. Паніка, вона знову-таки посіяна відсутністю адекватного інформування про ситуацію в області і певним нагнітанням в інформаційному просторі щодо можливих найближчих атак на травень, на червень цього року. Знову ж таки про це говорив і пан президент, і пан Буданов нещодавно це озвучував, але знову таки не було жодної конкретики, тому люди просто трохи в паніці трохи бояться. Хоча Суми віднесли, саме сумську громаду в місті Суми віднесли до території, на якій можливо будуть вестися бойові дії, через посилення і через збільшення кількості прильотів, саме ударів шахедами, кабами та ракетами по території громади. Саме це стало причиною віднесення області до цієї зони. Я хочу зазначити, що ці зони, вони вносяться по громадах, вони постійно змінюються. Цим переліком займається Мінреінтеграції, і, власне, дві громади Сумської області віднесені до зони активних бойових дій – це Серединобудська і Великописарівська громади, які реально найбільше просто страждають від обстрілів, постійних обстрілів прикордоння цих громад. І зараз от ми бачимо, що внесли сюди і Суми. Що це дає мирному цивільному населенню? Перше, люди, які виїхали із Сум як внутрішнє переміщення особи, вони можуть отримувати виплати, бо вони виїхали саме із цієї зони можливих бойових дій. І так само люди можуть отримати певні соціальні пільги, там є перелік, в принципі, його нескладно знайти на будь-яких інформаційних ресурсах в інтернеті, але угу. Це не означає, що це та територія, на якій найближчим часом будуть вестися бойові дії, як багато хто розшифровував з нещодавних повідомлень. В нас до цієї зони фактично віднесені усі громади прикордоння, де відбуваються обстріли, і до території, на яких велися бойові дії, території, які були окуповані, віднесені ще Охтирська громада і Тростянецька громада, і, якщо я не помиляюсь, декілька неприкордонних громад Роменського і Конотопського районів, які реально постраждали в часи, коли Сумщина була окупована у лютому і березні 22-го року. Угу. Ну, Альоно, знаєте, ми скільки говоримо про Сумщину, розпитуємо вас, врешті-решт в якийсь момент все одно вигулькує оця тема недостатнього інформування людей, недостатньої комунікації місцевої влади з жителями Сумщини. Тому що ну, от те, що ви озвучили, це дуже тривожно, скажімо так. Тобто та ж сама влада Харківщини, вона виходить, вона розповідає, оце дивіться, оце російське ІПСО, оце вони зараз зробили для того, щоб ми будемо робити те або те. А ну я так підозрюю, що так само у місцеві якісь пабліки намагаються влізти пропагандисти, щось там фейків своїх вкидів запустити. А люди це читають, і в них немає інформації, що це вкид не вкид, що це якось ворожа іпсошка, як зараз кажуть, чи це справді їм час вже, ну не знаю, валізи збирати і тікати. Я не розумію, просто по-людськи я не розумію позиції влади Сумщини. Знаєте, ми також, на жаль, до кінця не розуміємо цієї позиції. З того, що вони постійно озвучують, коли ми звертаємось, то
ну, ми так розуміємо, що вони бояться витоку інформації. Мабуть, це відбувається через те, що немає розрізнення, немає розуміння, яка інформація може нашкодити, а яка інформація потрібна населенню. Мені дивно, що це відбувається на третій рік повномасштабного вторгнення у Сумській ОВА, але вже маємо те, що маємо. І, зокрема, щодо реакції на ІПСО, які до Сумщини постійно з'являються в усяких таких пабліках, групках та всьому іншому, час від часу медійники самостійно реагують, розвінчують це ІПСО, яке вже набуває там певного масштабу, але дуже багато дріб'язкових саме таких вкидів, на які повинна реагувати і місцева влада, і повинна реагувати ОВА. Утім, ми дуже-дуже рідко бачимо якісь реакції чи спростування. Ви знаєте, востаннє Сумська міська військова адміністрація назвала, що обстріли Великопустрівської громади і Білопільської, обстріли прикордоння, які в нас були дуже сильні в березні під час роботи, скажімо так, на суміжних територіях Росії, Сибірського легіону, Легіону Свободи Росії. І коли там відбувалися на прикордоні посилені обстріли, в нас влада заявила, що це все російське ІПСО. Хоча ми мали купу підтверджень, і як журналісти ми постійно це показували, і в принципі всі медіа це висвітлювали, і ОВА це висвітлювала, але ось Сумська військова міська адміністрація вирішила сказати про те, що це ІПСО. Тому людям трохи складнувато довіряти у таких умовах невизначеності, фрагментарного висвітлення всіх бойових дій, які ведуться, і взагалі в умовах повного нерозуміння, що відбувається. Знову ж таки, Харківська область, як приклад того, якою має бути здорова комунікація чиновників під час війни та інформування населення. Ну, чесно зізнаюся, я особисто я, Олена Новікова, не телефонувала, не намагалася зв'язатися, але я знаю, що наші гостьові редактори, мої колеги, в них теж нічого не вийшло. Ви знаєте, в нас, як у місцевих журналістів, теж дуже складна ситуація з коментарями. Ніхто не виходить на зв'язок, не коментує. На інформаційні наші запити ми отримуємо дуже вибіркову, неповну інформацію. І щодо коментарів нам постійно відмовляють. Тобто ми їх не маємо, не отримуємо. Навіть в умовах того самого березня, в умовах, коли на одну громаду протягом доби пролітало понад 50 кабів, а навіть тоді влада лише за півтора тижні гострої ситуації вийшла таки на брифінг, вийшов голова до місцевих журналістів і прокоментував ситуацію, знову ж таки, не дуже далеко, не повно і, на жаль, дуже невідповідно тому, що відбувалося насправді. Позиція наступна, що голова ОВА тільки виходить з будь-якими коментарями і тільки до ефіру єдиного марафону. Тобто час від часу, ще ми бачили його появу в інших медіа, але це відбувається дуже-дуже рідко. Ну, скажу ефірно, це дуже дивно. І, по-перше, це дуже недалекоглядно з огляду. Ну, там люди живуть, вони мають знати і реагувати правильно на все, що відбувається. Ну, це я від себе додаю. Альоно, з обстрілами, з посиленням і всім іншим, я підозрюю, що має бути робота з людьми, щоб вони виїжджали з небезпечних територій, щоб рятувалися. Можна говорити про те, що є певна активізація евакуації в області? Чи дарма на це сподіватися? Так, активізація в нас є, вона відбувається, власне, ще з березня місяця ОВА ініціювали евакуацію дітей, примусову евакуацію дітей з двох громад. Це, власне, Серединобудська і Великопусарівська, які є зонами активних бойових дій. І от звідти евакуйовують дітей у Великопусарівській громаді ще станом на початок квітня, на 12 квітня, якщо бути точною, не залишилось жодної дитини у 5-кілометровій смузі. Це смуга від державного кордону до, власне, майже самої Великої Пусарівки. До неї входять до 10 сел, і от звідти всіх дітей влада офіційно заявила, що вивезла. У Серединобудській громаді ще діти лишаються, наскільки нам відомо. Там є сім'ї, які відмовляються навіть від примусової евакуації. І також примусово евакуйовують дітей з
певних населених пунктів громад Шосткинського району. І, наскільки нам відомо, станом на минулий тиждень там по декілька дітей ще лишалося. Про ситуацію на Сумщині ми дізнавалися у журналістки, засновниці «Кордон Медіа» Альони Яцини. В ефірі громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.